Je tu další díl série Ukrajinský s jedlím. Som v 7. jednotke, kde sa rozprávam o jedle a preberám inštrumentál a čaká ma tu prispôsobený tréning. Салат. Шалат. Каша. Каша. Вино. Вино. Робити. Робить. Він любить готувати з тіткою. Он рад варить з тітом. Він любить готувати з тіткою. Робити. Робить. Читати. Читати. Воду. Вода. О, je to vyskoňované vodu. Kino. Kino. Prodavec tut, tak prodavec tut. Prodavec. Prodavec tut. Predavač je tu. Áno. Tak. Prodavec tut. Je to vlastne otázka. Je tu predavač? Áno, predavač je tu. Čítate. Čítať. Direktor. Riaditeľ. Бутерброд. Сэндвич. Работа. Праца. Чай – это зеленина. Чаи – це овочи. Моя сестра не директор. Моя сестра не руководитель. Nemá rada vajcia a ty nemáš rád knedličky. Він не любить яйця, а ти не любиш вареники. Чия це вечеря? Чия є то вечеря? Де моє вино і де моя піца? Де є моє вино? Де моє вино? А де є моя піца? І де моя піца? Вони мають раді сир. Вони люблять сир. А ми маємо раді майонезу. А ми любимо майонез. Моя професія – психолог. Я сам психолог. Так, у мене є піца. Ано, мам піцу. Вона актриса. Вона є речка. У вас є риба? Маєте рибу? Перфектно.